Це композиція із гіпсових геометричних фігур. Вам дається на вибір 6 фігур: куля, конус, циліндр, куб, піраміда, в основі якої лежить шестигранник, і циліндр, в якому в основі лежить шестигранник. От 6 фігур. Із них ви можете вибрати 4 фігури, які закомпонуєте на листі А3. Основа композиції – це головне збереження розміру предметів залежно один від одного. Тобто, якщо у вас ось такого розміру, от у вас в ряд виставлені всі предмети, всі, які є. Тобто, якщо куля у вас ось такого розміру, а циліндр ось такого розміру, то в своїй композиції ви зберігаєте співвідношення, те, що куля вміщається в циліндри, двічі. Так само у вас в композиції має зберігатися розміри. Так, залежно з цієї, які, як ви можете їх перевертати, не знаю, крутити, ставити верх ногами, ставити один на одний їх, це не має ніякого значення. Головне, що вони були об'єднані композицією і були в пропорціях. І так само мають бути всі в одній плоскості. Тобто не може такого бути, що на якийсь предмет ви дивитеся згори, а на якийсь дивитеся зовсім знизу. Тобто ви перше, що робите, це закладаєте вашу плоскість. Приблизно так. Так, тобто ось тут мене будуть розташовуватися мої предмети. Так, я вже попрацювала, у мене була домашня робота. Перед тим, як малювати, я собі зробила кілька композицій, які мені здавалося вдалі. От. І із них, уже відходячи від них, я можу подивитися, яка більше всього мені підходить. От. Мені здається, що ось ця найбільш вдала, її я і буду малювати. От. Так, для того, щоб перенести свою композицію, я на окремому листочку її закомпонувала, зроблю діагоналі, щоб було легше перенести. Так, ще раз. Щоб закомпонувати предмети, вони так само мають знаходитися, от якщо умовно поділити листок на дві частини, то згори має залишатися менше місця, чим знизу, для того, щоб предмети не падали вниз. Так само вони мають пересікатися один з одним, щоб була візуальний був зв'язок. І так само вони мають бути заповнювати не абсолютно весь простір, тобто у мене ще залишається простір, не потрібно прям замостити його як цеглою. Потрібно, щоб вони гармонічно один з одним поєднувалися. Можна змінювати, перевертати фігури, не знаю, класти їх на бік, можна крутити їх по своїй осі. От. І так, ось тут у мене буде куля. Так. Тут буде. Коли я компоную їх в форматі, у мене вже є маленький ескіз, я просто їх намічаю, тобто я поки що ще не уточнюю деталі повністю все. Зараз мені головне просто їх розташувати в листі. Так. Тепер я звіряю розміри. Мій
куб більший за кулю, але так як куля знаходиться у мене на передньому плані, мою візуальність її трішечки збільшила. В залежності від перспективи я можу трошечки змінювати предмети. Сюди. Треба опустити трішечки нижче. Тобто, саме головне, коли ви компонуєте і в композиції разом з предметами, це правильно їх розмістити на листі, використовуючи максимум простору, але так, щоб воно було досить гармонічно вписувалось, компонувалось. Ви маєте просто і самі уявити, як ваш куб, там, не знаю, як ваші всі предмети скорочуються в перспективу, тому що це обов'язково, без цього буде відчуття, що їх не побудували, а намалювали. Що робити? Категорично не можна. Перша фігура – це куб. От, сторона, яка ближче всього до мене, вона буде найбільша. Всі остальні всі інші сторони будуть скорочуватися в перспективу. У них буде дві точки сходу. От, в одну сторону і в іншу сторону. Відносно лінії горизонту, так? Відносно, от, в мене є приблизно моя лінія горизонту. От. Все, що знаходиться нижче неї, скорочується в лінії в точки сходу. Ось ці дві точки – це радіус мого зору. Тобто дві крайні точки, які я можу бачити. От. І вже потім відмічаю сторони. І ці так само йдуть. От. Так, тепер перейду до циліндра. Так як циліндр у нас фігура обертання, його ми малюємо з центральної осі. Ми відмічаємо низ, відмічаємо верх. Так. І відмічаємо його одна частина має бути рівна іншій частині. І так само згори відмічаємо. Так, тепер відмічаємо його еліпси. Нижній буде трішечки більший,
партнер, да, менше. Навіть попри те, що в мене закриває куб одну половину циліндра, а куля іншу половину, для того, щоб мені його намалювати, мені потрібно уявити, от, що я її бачу. Там на той іншу сторону. Так, згоріху, так, да, трішечки менше. Лінії побудови ви обов'язково залишаєте. Навіть коли робите тоновий малюнок, лінії побудови залишаються для того, щоб ви бачили, як ви до цього дійшли, як ви мислите, ваш хід думок. Так, композицію ми не користуємося ні лінійками, ні циркулями. Все залежить лише від того, наскільки у вас поставлена рука і наскільки ви можете рівно проводити лінії самі. Так, і наша піраміда. Так, на яку фігуру, якщо ви от думаєте, так, у вас є, наприклад, куб, куля, то зрозуміло, як будувати, правильно? Я думаю, всі разом з ними стикалися. І навіть не один раз. Думаю, для того, щоб їх побудувати, проблем ніяких не виникне. Як будувати піраміду? Ми дивимося, на яку фігуру вона схожа? На циліндр. На конус. Конус. Конус малювати ми вміємо? Вміємо. В конусі немає нічого складного. Ходимо всередину нашого конуса. Потім думаю, наскільки там ми його будемо від нас відводити. І вписуємо еліпс. Впадала, дамо їй направлення. Так, кудись в ту сторону вона буде йти. От. От. От ця частина має бути перпендикулярна нашому конусі. Тобто, якщо він стоїть у нас рівненько, от основа йому перпендикулярна. Якщо ми хочемо якось розвернути конус, то змінюється не лише ось ця направляюча. От, розвертаємо конус, розвертаємо і наш перпендикуляр. Тобто, якщо ми хочемо його рівненько поставити, то сюди, так? Якщо ми його хочемо трішечки нахилити, то нам потрібно трішечки змінити його перпендикуляр. І наш конус буде лежати.
Тепер наша головна проблема, як із нашого конусу зробити піраміду шестигранну. Так, ми від середини відкладаємо ще два відрізка, ділимо навпіл. От. Це якщо воно було б рівно. Якщо, наприклад, ми хочемо розвернути його. Тепер пробуємо просто гострі кути. І ті частини, які не буду бачити, туди буду сходитися. Так, і стираю зайві лінії. Побудували нашу піраміду. Так, що, до чого приступаємо далі? Можемо ставити лінії зайві. Лінії побудови ми залишаємо. Уточнити, можливо, потрібно якісь деталі нашої композиції. Дивлюся, можливо, щось потрібно посунути, можливо, потрібно уточнити якісь розміри. Можливо, можна від роботи своєї відійти, подивитися на неї здалеку. Здалеку видно набагато краще всі помилки. Я легко наведу лінії, які в мене. Основні, які в мене видно. Все закомпонована композиція. Так, головне, що ваші предмети не виходили за край листа, не падали з краю листа. Доклеювати листок вам ніхто не дасть. Так, тепер що ми робимо? Ми обираємо одне джерело світла, яке буде являтися для всієї роботи. Тобто для того, щоб нашу композицію завершити, потрібно її об'єднати ще одним елементом – це джерелом світла. Наприклад, я не буду його змінювати. У мене джерело світла знаходиться ось тут для моїх предметів. І я так само його і зроблю в своїй роботі. Якщо ви обираєте саме, як на мене, невдалий для цієї композиції джерело світла, це коли воно направлено прямо на предмети в лоб. Тоді не будуть падати тіні назад, ми їх не будемо бачити. І все буде освітлено. От. Якщо ви вибираєте з 3/4 освітлення, як на мене, це найвдаліше рішення. От.
І тепер у залежності від того, як у мене іде джерело світла, я починаю то новий малюнок. Якщо у вас в вашій роботі найбільшу частину завжди приділяєте конструктивному розбору і композиції, це основа роботи, які складають її основну частину. Якщо у вас неправильно закомпонована робота, якщо у вас неправильно побудовані ваші предмети, який би гарний і хороший у вас не був то новий розбір, робота буде вважатися неправильною, тому що не може вважатися хорошим будинок, який гарний з вигляду, так, якийсь там різнокольоровий, але завалюється через те, що у нього неправильно закладений фундамент. Починається завжди з фундаменту, правильно? Ви ж майбутні архітектори. Ця сторона мене буде освітлюватися. То зараз я веду роботу так, не переходячи, от закінчила один елемент, інший. Я дивлюся так, що в мене кожен елемент був гармонічною композицією. Можливо, до якогось потрібно буде додати більше тональності, тому що він знаходиться на передньому плані, що він вийшов мене на передній план. До іншого потрібно навпаки його списати, щоб він відійшов на задній план. Разом з тінями. От, то новий малюнок — це частина всієї роботи. Не потрібно відноситись так: окремо композиція, окремо конструктивна побудова, окремо то новий малюнок. Це все частина роботи. І вона має вестися поступово. Так само, як поступово закладається будинок, фундамент, потім заливається інша частина, переходячи до самого верху, до самого даху. Правильно?
Так само і тут. Починається з одного, з однієї частини, і ведеться робота поступово. Починаємо. Так, перша і сама основна проблема, з якою стикається більшість абітурієнтів, коли приходять на екзамен, це початок роботи і неправильна композиція. Коли ви тільки починаєте роботу, з того, що ви починаєте, ви правильно компонуєте плінт в листові. Робота має ближче бути до правого чи краю, так як ми читаємо, з права наліво. Так само читається робота з права наліво. Коли ви залишаєте з цієї сторони більше місця, з цієї сторони менше місця. Згори менше місця, знизу більше місця. Щоб робота, щоб сама закомпонована наша частина не падала з листа і з нього не тікала. От. Вже ж не видно мене, чекайте. Державна мова. Державна мова. Так, чекайте. Ми будемо дякувати окремо за це. Так, наступна проблема, якою стикається, це перспектива. Коли ви вже закомпонували вашу роботу, наступне, що ви маєте звернути увагу, це перспектива. Чому? Тому що у нас листок, він який? Двохвимірний, правильно? А зображення, яке ми зображаємо, яке ми маємо зобразити, це трьохвимірна модель, гіпсова капітель. Для того, щоб зобразити її на листі, у нас є кілька засобів. Перше – це перспектива, друге – це тоновий малюнок, для того, щоб показати, як переходять тіні, показати їхні плоскості. Якщо немає перспективи, якщо вона не зберігається, так, відносно вашого ракурсу, якщо ви сидите нижче капітелі, все, що буде згори, починаючи від нижнього еліпсу, буде збільшуватися, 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 і верх буде максимальне розкриття від вас, так? Якщо ви сидите, якщо ви стоїте біля капітелі, то лінія вашого лінія горизонту буде на рівні капітелі, тоді верх і низ відносно зсередини буде вгору зменшуватися і вниз зменшуватися, так? І так само в залежності від вашого ракурсу. От, на це потрібно звертати дуже велику увагу. Абсолютно всі лінії, починаючи від краю, який до вас ближче, будуть скорочуватися і йти в перспективу, зберігаючи один напрямок. Так? У нас є лінія горизонту і є дві точки сходу, в які скорочуються. Які це точки сходу, ми про це вже говорили в минулих заняттях, це точки, максимум нашого радіусу, на який ми можемо дивитися. От, лінія горизонту і дві точки сходу. От, одна точка сходу буде, це частина, яка знаходиться до нас найближче, інша все буде йти в перспективу. І акцент на те, що це студенчі роботи і з характерними ошибками, так? Сам текст. Ну, чтобы я понимал, это, ну, это мы знаем, а они не знают. Ну, да. Так, ми показуємо приклади на студентських роботах. Більшість з них взяті із простих робіт наших. Господи, збрісь. Роботи взяті із підкурсів, які велися до екзаменаційної початку екзаменів минулого року, тому там, звісно, є помилки, але ми показуємо вам для того, щоб ви врахували їх в подальшій своїй роботі. От, наступна наша проблема, з якою стикається, це пропорція. Капітель, вона є античною частиною. Це частина людей і культури, які дуже сильно любили канони. І так само вся, абсолютно вся капітель побудована по канонам.
відеоуроці ми розібрали, які основні її елементи, так? Що ось ця частина і ось ця частина, а ця частина мають бути рівні між собою. Якщо не зберігати пропорції, то сама капітель не буде схожа сама на себе. І потім, як там не будуй її, як не роби перспективу, все одно не буде така капітель, яка має бути. Тут я розкажу про одразу дві помилки, які є. Перша помилка – це те, що немає блінда. Це дуже груба помилка, тому що абсолютно вся робота із капітелі починається з того, що будується блінд. Він компонується найперше. Знаходиться в ньому осьова лінія, і вже відносно нашого блінда будується капітель. Немає блінда, немає правильної побудови, немає до чого прив'язатися. Коли основну роботу людина звертає на те, щоб закінчити її, зробити гарненькою капітель, там, довести її до тонового малюнку. Це, звісно, добре, але ще раз звертаю вашу увагу на те, що в екзаменаційній роботі ми найбільше уваги звертаємо на побудову, на конструктивний розбір і на композицію. А тоновий малюнок – це вже іде як завершальна частина, яка допомагає в тому, щоб показати плоскість. Тобто вам не потрібно доводити за 3 години роботу до ідеального прям максимуму. Вам потрібно максимум вижити із конструктивного розбору, із побудови. Так, що ти все записувала? Що... Так, ще одна помилка – це просто малювати, як бачу. Тобто, коли сидить людина, яка дивиться на капітель, і от навіть не старається її побудувати, вона там бачить, що там якісь із верхніх частин буде більше, будуть якісь із нижніх менші. Спроби в тому, щоб розібратися, були, але все одно робота має вестися конструктивно. Тобто, у неї є свої критерії, так що починається робота із плінта, щоб на це наголошую. Потім розбирається із осей, знаходиться середня лінія. І потім від неї вже ведеться вся робота. Не можна просто, дивлячись на капітель, її намалювати, отак, як я її бачу. Тому що наше око, воно так влаштоване, що його потрібно тренувати для того, щоб прям бачити одразу всі деталі і всі пропорції. А розумна людина, навпаки, себе перевіряє кілька разів перед тим, як намалювати. Вона кілька разів переміряє абсолютно все. Тому що як майбутній архітектор, ви маєте бути людьми, які одразу привчаються до точної побудови і до такої лаконічності в своїх роботах. Так, наступні помилки ми розберемо в побудові композиції із геометрично-гіпсових фігур.
По-перше, це те, що ви починаєте із плоскості, так? Мають всі бути ваші предмети зафіксовані на одному рівні. Тобто ви не можете дивитися на один і той самий предмет, наприклад, на циліндр дивитися згори, а на якийсь інший предмет дивитися знизу. Так? Тому тут, яку ми бачимо помилку, це те, що освітлення, це остання із частин композиції, воно різне для всіх предметів. Так? Для цього предмета вони падають з джерела світла в цю сторону, але чомусь тут з'явилася тінь і тут з'явилася тінь. Коли ви вже переходите до останнього етапу вашої композиції, коли вам потрібно взяти одне джерело світла і зробити його для абсолютно всіх предметів, виділити його тонові характеристики, тобто знайти власні тіні, падаючі тіні, якщо вони пересікаються, знайти тонове рішення, то ви вже більш відповідальні до цього підходите. Якщо ви обираєте одне джерело світла, от ви собі його робите одне абсолютно для всіх предметів. І ще одна помилка, яка в цій роботі, дуже багато вертикалів, і предмети не входять в співвідношення, так? Якщо ви бачили наші предмети, які ми ставимо на екзамені, то основна наш критерій, який ведеться в роботі, це збереження пропорцій. Тобто, якщо куля по співвідношенню до піраміди або до конуса поміщається в ній двічі, то так само у вашій композиції вона має поміщатися двічі. Якщо вона не поміщається двічі, або якщо ви вже зменшуєте візуально ваші предмети, то потрібно пояснити, чому ви це робите. Якщо ви їх візуально зменшуєте, значить ви їх віддаляєте набагато, набагато від ваших передніх предметів. От, якщо ви її розмістили ось тут, далеко від предметів, тоді це можна було не рахувати за помилку. Тут воно рахується за помилку. Так, тут досить багато помилок. Перше, яку ми явно бачимо, що всі предмети знаходяться в центрі нашого листа. Тобто їх потрібно компонувати, щоб вони пересікалися між собою, щоб вони компонувалися між собою. Якісь предмети, можливо, пересікалися, якісь були далі, ближче. А тут воно компонується прям таки одну кулю, яка в центрі роботи. І ще й мало того, що з вгори і знизу залишається однакова кількість місця. От, вам потрібно розмістити так предмети, наприклад, так, оцю кулю можна було підняти вгору. Так? Конус передвинути частиною до нас. І це б набагато цікавіше склало композицію. Одна із частин із величезного шматка роботи архітектора – це його фантазія. Тому що дуже багато всього придумано до вас. Дуже багато всього придумує до вас. І ви маєте якось вирізнитися із цієї маси і запам'ятатися саме своїми роботами. От на такі частини потрібно звертати дуже багато уваги. Композиція – це основа всіх основ. І так само той самий тоновий малюнок. Якщо ти вже бачиш, що композиція погана, потрібно було залишити весь час на те, щоб зробити хорошу композицію. А тоновий малюнок взагалі не робити, якщо вже така біда разом з ним. Тому що як тонового малюнку, як такого тут немає. Тут просто затушовання всієї предмети. Не видно, з якої сторони джерело світла, і взагалі не видно його. И, может, в конце резюме, что надо сделать для того, чтобы сдать экзамен по ИЗО? Вот я покажу хорошую работу. Сейчас. Да, хорошую работу. Вот эта тень падает очень плохая. Вот от чего-то падает такая тень. От чего? Вид руки. Не-не-не, ну подойди сюда. От козырька уже? От мольбы? Вот на середине, да, вот. Ну да, вот тут вот какая-то такая она. Від цього, від ніжки лампи. Во, може бо так як-то. Стоїть. О. Такое обобщаюче резюме, які треба виконувати, да, щоб так, у нас екзамен 3 години, правильно? Так.
І в кінці вам хотіла показати хорошу роботу композиції, як прикладу. На рахунок екзаменів. У вас є два екзамени. Це екзамен «Побудова капітелі» із становим малюнком і «Побудова геометричних фігур» із становим малюнком. На два екзамени вам дається по 3 години на кожен екзамен відповідно. Ви приходите в аудиторію. До аудиторії ви підходите і вам роздають номерки. Біля капітелі розставлені мольберти по колу, біля однієї і іншої. І кожен мольберт пронумерований. Тобто ви витягуєте номер свого мольберту, заходите в аудиторію, шукаєте своє місце і біля нього вже розкладаєте свою роботу. На екзамені вам дається листок, даються олівці і гумка. Тобто все, що вам потрібно для того, щоб зробити хорошу роботу, у вас є. У вас є 3 години на один екзамен. За ці 3 години ви маєте закомпонувати, побудувати і зробити легкий тоновий малюнок. За ці 3 години ви можете відходити від своєї роботи. По аудиторії просто ходити не можна. Якщо ви відходите від своєї роботи і у вас є мета просто подивитись на неї, це як навіть поощряється. А просто ходити по аудиторії і заважати іншим студентам не можна. Так само ви можете скористатися вбиральнею за час екзамену і, надіюся, зробити дуже хороші роботи.